Слава Україні! Розпочалася 268-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках та продовжує обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Постійно веде повітряну розвідку. За минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Істельмахівка Луганської області та Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Опетне, Первомайське, Водяне та Новомихайлівка на Донеччині. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти, що неподалік лінії зіткнення. За минулу добу російські загарбники завдали 5 авіаційних та 27 ракетних ударів. Здійснили понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби від ракетних ударів постраждали об'єкти цивільної інфраструктури в населених пунктах Балаклія та Ізюм Харківської області, Вільнянськ Запорізької області, Дніпро та Нікополь на Дніпропетровщині, Очаків Миколаївської області та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії, в районах населених пунктів Грим'яч і Сеньківка Чернігівської області та Горки, Середина Буда Українське та Фотовиш на Сумщині. На Слобожанському напрямку – з танків та артилерії різних типів. По районах населених пунктів Глибоке, Огірцеве, Осинове, Стариця і Хатнє Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з танків та всього спектру артилерії. По районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Крохмальне, Піщане і Табаївка на Харківщині, Грехівка, Макіївка, Невське, Істельмахівка Луганської області та Колодязі на Донеччині. На Бахмутському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Опетне, Майорськ, Нью-Йорк, Солидар, Спірне та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії по районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Первомайське, Донецької області. На Новопавлівському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Богоявленка, Времівка та Вугледар, Донецької області. На Запорізькому напрямку – з мінометів по районах Залізничного, Малих Щербаків та Щербаків Запорізької області. На Херсонському напрямку – зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Антонівка, Одрадокам'янка та Чорнобаївка на Херсонщині. В Білгородській області розпочато активне вербування працівників промислових підприємств до приватної військової компанії «Вагнер». Так, за домовленістю з керівництвом Оскольського електрометалургійного комбінату, працівників призовного віку будуть залучати до військових зборів на базі ПВК «Вагнер» терміном 30 днів зі збереженням заробітної плати. Збори планується проводити партіями по 25% працівників зазначеної категорії від комбінату. По завершенню учасникам буде запропоновано підписати контракт з приватною військовою компанією. У зв'язку зі значними втратами особового складу та недостатньою кількістю медичного персоналу в підрозділах окупантів на території України, на тимчасово окупованих територіях Луганської області наказом так званого Міністерства охорони здоров'я працівників медичних закладів регіону зобов'язали стати на військовий облік для подальшого доукомплектування вакантних посад. За минулу добу Сили оборони України збили 4 крилаті ракети, 2 керовані авіаційні ракети та 5 БПЛА «Шахет-136». Українські підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 4 пункти управління, 22 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, 6 складів боєприпасів та
та 4 інших важливих об'єкти окупантів. Підтримуємо Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!